В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Вітаю. 100% протоколів опрацювали окружні виборчі комісії на Закарпатті. Такі дані оприлюднені на інформаційному табло Центральної виборчої комісії. За Володимира Зеленського проголосували 38,35%, за Юлію Тимошенко – 15,7%, за Петра Порошенка – 11,39%, за Юрія Бойка проголосували 7,48%, за Олега Ляшка – 6,27% закарпатських виборців. Якщо подивитися загалом по країні, так, то доволі рівний оцей розподіл. Ну, єдина відмінність, що загалом по країні зараз виходить так, що другий є якраз Петро Порошенко, а не Юлія Тимошенко. В Закарпатті трошки інакше. Хоча, якщо не помиляюся, до останніх там підрахунків в Ужгороді Порошенко був на другому місці, а не Тимошенко. По Україні станом на 18.30 підрахували 99,66% протоколів. За Володимира Зеленського проголосували 30,22% українців, за Петра Порошенка – 15,94%. Нагадаю, голова ЦВК Тетяна Сліпачук повідомила, в Україні буде другий тур президентських виборів. Відбудеться він 21 квітня. 41 заяву сьогодні в Ужгороді написали громадяни на зміну місця голосування у другому турі виборів президента України. Про це повідомив начальник відділу Держреєстру міськради Григорій Жирков. Деталі в сюжеті. Лейла Костюк прийшла подати заяву на зміну місця голосування. Дві хвилини максимум, потім просто підійти забрати довідку. Процедура така сама, як і вперше, так і тепер, нічого нового. Прийшла, написала заяву, тепер після 10 числа отримаю довідку, оскільки сьогодні ще не працює системне забезпечення для реєстрації. Без оголошення результатів першого туру, згідно норм закону про вибори президента України, Центральна виборча комісія програмним забезпеченням не дає можливість опрацьовувати дані заяви, але будь-який громадянин України, в тому числі і виборець, до посадової особи, яка має владне повноваження, подає будь-які заяви. Ми приймаємо заяви, реєструємо їх поки що без розгляду. Як тільки буде опрацьована система програмного забезпечення, дасть можливість заводити, ми їх масово почнемо всіма працівниками заносити ті заяви. Написати заяву на зміну місця голосування можна до 15 квітня включно. Поїзд Мукачево-Коші – це запустили в тестовий рейс сьогодні. Як він їздитиме та яка вартість квитка, знає Мирослава Жабей. Так виглядає поїзд Мукачево-Кошице. Два спайні пасажирські вагони розраховані на 78 пасажирів. Вартість квитка становить 7,5 євро в один бік, розповідає начальник Ужгородської дирекції залізничних перевезень Олександр Пушкаш. Буде ходити два рази на добу, буде можливість зрана приїхати з Кошиць в Мукачево і потім другою парою із Мукачево поїхати на Кошице. Так само наші пасажири зможуть приїхати десь в районі обіду в Кошице і вечором поїхати з Кошиць назад на Україну. Тривалість поїздки близько 4 годин. Для проходження митного та паспортного контролю десь буде виходити півгодини. У ЧОПі і теж саме в ЧІРНА над Тисою, таке саме, але для пасажирів виходу не потребується виходити. Приходять митники, приходять ці прикордонні служби, перевіряють прямо у вагоні. Поїзд курсуватиме щоденно. Один виїжджатиме з Мукачева, інший – з Кошиць. Це каже член правління словацької пасажирської компанії Мартін Чакару. Ми вибрали саме цей маршрут, бо його легко реалізувати. Тут уже готові колії та всі пункти. Розглядали ще можливість сполучення з Ужгородом колією 1520 мм. Але цей напрямок зараз використовується для вантажних перевезень. Для пасажирських перевезень там треба робити інфраструктуру – перони, кінцеві і початкові станції. До того ж, широка станція не заходить у Кошице, вона заходить недалеко, у промисловий район. За словами начальника Ужгородської дирекції залізничних перевезень Олександра Пушкаша, за постійним графіком поїзд Мукачево-Кошиць їздитиме з 9 червня.
2023 ужгородців 1 квітня підписали декларації з сімейними лікарями. Про це сьогодні сказала директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Нагадаю, з 1 квітня Національна служба здоров'я України буде фінансувати лікування тільки тих пацієнтів, які уклали декларації з сімейними лікарями. Детальніше в сюжеті Оксани Ушакової. Катерина Техза – мама двох дітей. На прийом до сімейного лікаря прийшла з 7-місячним сином. Декларацію з сімейним лікарем підписала минулоріч. Те, що я заключила декларацію, дало мені те, що я знаю, що я прийду, мене глянуть і приймуть, і не скажуть, що ви тут не можете прийматися, чи що, я знаю лікаря. Тобто це все для мене плюси. Спочатку ще давно це було як по участках, це вже мій вибір. Руслав Гальма сьогодні прийшов до поліклініки, щоб зробити інгаляцію. Чоловік каже, декларацію підписав минулого тижня, коли захворів. Захворів на бронхи, вирішив звернутися до заключити договір з сімейним лікарем, так як інакше мене б не лікували. Я радий, що заключив з Тетяною Петрівною Трокай. Вона хороший спеціаліст, старша людина з досвідом. Мене послухали, виписали необхідні ліки, назначили інгаляцію, походжу 3 дні вже інгаляцію підряд. Відчуваю, що сімейний лікар турбується про хвору людину, хоче, щоб вона була здоровіша. Протягом останніх 2 тижнів декларації щодня підписували 8-10 людей, каже лікарка сімейної медицини Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги Беатріса Асталош. Вже коли почули, що до 1 квітня це такий термін, то більше. Якщо звертаються до нас за допомогою, то вони повинні спочатку заключити договір, і ми їх відразу обслуговуємо. Таких, щоб відмовлялися, не було у нас пацієнтів. Тим пацієнтам, які не підписали декларацію, допомогу нададуть, але після цього людина має укласти договір, каже директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Різні такі послуги додаткові, які не стосуються здоров'я, надавати сімейні лікарі не будуть. Медична довідка будь-де, профілактичний медичний огляд, щеплення, якщо не зрозуміло, де ти є, виписка рецепта, тому що з 1 квітня стартував електронний рецепт. Пацієнт звертається, лікар йому надає допомогу, він його оглядає, ставить діагноз, призначає лікування, а вже лікарняний лист він може відмовити, має право власне це зробити, тому що пацієнт якби не його, так? От, і він за нього кошти не отримує. В Ужгороді декларації з сімейними лікарями підписали більше 77 тисяч людей. 4 тисячі протягом останнього тижня, каже Тетяна Козак. За її словами, зробити це можна будь-коли. Тридцять громадян частково перекривали сьогодні дорогу в селі Ділове на Рахівщині. Вони вийшли на автошлях близько 12-ї години через те, що на українсько-румунському кордоні зводять загороджувальний паркан через річку Тиса. Про це розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Не пропускали автотранспорт з маленькими дітками, пропускали спецтранспорт та автобуси рейсові. Таким чином люди висловлювали власне невдоволення тим, що їм обмежують доступ до річки. Джерело проходить на лінії розмежування, саме тому там встановлюється паркан між Румунією та Україною. На місці події працювали правоохоронці, які забезпечили охорону громадського порядку та не допустили правопорушень. За словами речниці Мукачівського прикордонного загону Лесі Федорової, акція на трасі Мукачево-Рогатин тривала близько півгодини. Загороджувальний паркан прикордонники будуть зводити і завтра, 3 квітня. Під час проведення робіт до робочої групи прикордонників йшли особи спортивної молоді, почали висловлювати своє невдоволення тими роботами, які проводять прикордонники. Що стосується загороджувального паркану, він встановлюється вздовж ділянок, які є найбільш активними в плані здійснення на них протиправної діяльності, а саме тютюнової контрабанди. 50 рятувальників на 9 спецавтомобілях гасили пожежу на території Ужгородського військового лісництва поблизу села Циганівці. Про це сьогодні повідомив речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. Загорання сталося 1 квітня близько 17-ї години. Горіли чагарники та суха трава.
З попередніх даних було відомо про те, що площа пожежі складала близько 5 гектарів, але згодом у зв'язку з погодними умовами, сильним посиленням вітру, яке вчора спостерігалося особливо під вечір. Виставку «Донбас. Перепрочитання» відкрили сьогодні в Ужгороді. Організовує виставку Інститут національної пам'яті в атріумі обласної адміністрації. Розмістили 15 стендів із розповідями та історичними фактами про Донбас, починаючи з 6 століття до сьогодення. Тут є от на цих стендах інформація, починаючи із 6-го тисячоліття до нашої ери, тому що розкопки показували там і скіфські, дуже цікаві експонати, золотий шолом, який світового значення знахідка, і аж до сучасності, до останніх подій. Такими були новини на цей час. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре!